Що цікавого та важливого відбулося у нашому регіоні? Журналісти телевізійних новин Миколаївщини готові розповісти про це у вечірньому суботньому випуску новин. Програму веде Тетяна Філіпова. Рада вітати вас. Спочатку короткий огляд головних тем випуску. Неоголошений рейд місцями, де розташовані незаконні бігборди, очолив особисто міський голова Олександр Сінкевич. Зважали не тільки на наявність дозволів, але й на естетичний вигляд вулиць. Сьогодні ми вирішили зробити таку акцію, аби попередити людей, які розмістили цю рекламу, і попросити їх, перш ніж їм буде соромно. Народний художник України Андрій Антонюк – майстер та вчитель. У муніципальній виставковій залі відкрилася виставка його пам'яті. Для того, щоб знали о наличі, о существуванні такої школи, школи, можна сказати, Андрія. Для того, щоб знали про наявність такої школи, можна сказати, Андрія Антонюка. І біографія Андрія буде дуже важливим плюсом, щоб Андрій став художником всеукраїнським. Олімпійський чемпіон з фристайлу Олександр Абраменко завітав до учнів Миколаївської школи номер 22. Діти дізнавалися, як він дійшов до головної перемоги у своєму житті. У Миколаєві активізували боротьбу із незаконною зовнішньою рекламою. Голови районних адміністрацій на чолі із очільником міста Олександром Сінкевичем ретельно контролювали демонтаж вивісок, спотикачів та банерів під час позапланової інспекції міста. Ну де? От ви підтвердили, де мій банер орієнтує? Я не розумію. Посмотрите. Он сьогодні утром ще висів там. Така реакція підприємців на оперативний демонтаж неузгоджених рекламних вивісок. Згідно з законодавством, всі інформаційні щити, які площиною понад 3 квадратних метри – це реклама, якої у Миколаєві і так вистачає. Але не всі за неї платять. Забор тут комунальний. Паркан цей комунальний, все, що висить, комунальне воно якби. Ми маємо спеціальні зміни, прийняті рішенням виконкому. Ми можемо демонтувати це без рішення виконкому, м'які розтяжки котрі. Тому що по кожній ось такій вивісці збирати виконком – це буде суцільний кошмар. Оперативний штаб розпочав інспекцію Заводського району. Саме тут, неподалік від зупинки, почали падати рекламні конструкції. Сьогодні ми вирішили зробити таку акцію, аби попередити людей, які розмістили цю рекламу, і попросити їх, перш ніж їм буде соромно за їх, ну скажімо так, вигляд нашого міста, який вони спотворюють своїми діями, щоб вони самі зняли, демонтували, прибрали цю нелегальну рекламу, або, як її ще можна назвати, брудом. Під час рейду відбулись і профілактичні бесіди із підприємцями. Ну, підемо на зустріч, во-первых, во-вторых, ну, підемо на зустріч, по-перше. По-друге, якби місто насправді загиджено рекламою, бездумною, некрасивою, неправильною, не прочитати. Тобто у будь-якому випадку ми виправимо. Не так складно це виправити. Лише у центральному районі за останній тиждень демонтовано понад 50 нелегальних вивісок, серед яких є приварені до парканів. Поки що за це платить місто. Сьогоднішній день ми, в принципі, починаючи з початку року, до цей демонтаж, вже фінанси, які були на ці кошти, ну, потреби виділені, вже майже витратили. За незаконну рекламу на вулицях міста передбачені штрафи. Поки що це був попереджувальний рейд. Та чиновники наголошують, хто з підприємців добровільно не прибере неузгоджену рекламу, буде покараний. Є адміністративний штраф за порушення правил благоустрою. Для фізичних осіб приблизно 300-700 гривень, для юридичних – 750-1600. Точну дату наступного рейду інспектори не повідомляють, але наголошують, демонтажем або просто попередженням несумлінні підприємці вже не відбудуться. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці влаштували рейд в акваторії міста. Під час патрулювання на новому катері вилучили браконьєрські сітки та рибу. Вода в акваторії міста потроху прогрівається. Це створює сприятливі умови для риби. Саме цим і користуються браконьєри. У випаленому очереті вони б'ють щуку, яка заходить на нерест, та закидають у річки сітки, незважаючи на заборони. Смотри, с рыбой. Смотри, что, карась.
Під час рейду правоохоронці та працівники управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області вилучили знайдені сітки. А також провели профілактичні бесіди та попередили водіїв маломірних суден про заборону виходити на воду. У нас до 15 квітня навігація для маломірних суден, яким є це судно, заборонена. Заборонена саме до 15-го. Вже відкрита навігація суден транспортних, тих, що у нас ходять. До 15-го числа все це поки що в зв'язку з нерестом заборонено. Маломірне судно до 15 квітня все це поки що в зв'язку з нерестом закрито. На мету поставлено патрулювання акваторії річок міста Миколаєва та області. Одною із задач цього підрозділу входить як і боротьба з незаконним виловом риби, а також боротьба та встановлення осіб, які навмисно підпалюють камиші. За скоєння вказаних правопорушень передбачена відповідальність згідно з чинним законодавством – адміністративна або кримінальна, у залежності від наслідків. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Металеві 1 та 2 гривні Нацбанк веде в обіг 27 квітня цього року. Наші київські колеги на власні очі бачили, як карбуються новенькі монети. Це один з 18 карбувальних комплексів банкнотно-монетного двору, який карбує обігові монети. Скріблясті заготовки без малюнку. Працівники кажуть, що вони постачаються з-за кордону, потрапляють цим конвеєром до цього апарату. Тут же робиться відтиск зображення, а от звідси вже випадають нові монети. Ці, наприклад, номіналом у 2 гривні. Один такий карбувальний комплекс за день може викарбувати більше як 200 тисяч монет. За якістю карбування стежать працівники банкнотно-монетного двору. Ось я не набираю повну коробку, щоб не багато було. Дивлюся нормально, я його викидаю в контейнер. Якщо воно, наприклад, я бачу, що там сміття яке-то пішло, я виключаю станок і цю невелику, я відсортовую його, я його просто викидаю в брак. Знімаю і протираюся оснасткою. Історичні постаті, які викарбовані на монетах, відповідають аналогічним купюрам. На 2 гривнях, наприклад, Ярослав Мудрий. А от візерунки для лицевого боку монети розробляли спеціально, розповідає головний дизайнер банкнотно-монетного двору Володимир Дем'яненко. В основному це символ гривні, як такої. Потім символ пекторалі, потім символ пояса, потім символ підкови, як кажуть, на щастя. Якщо вона була перевернута такою стороною, то щастя у нас не буде. Нові викарбовані монети складають ось у такі брикети, по 50 штук у кожному. Потім їх завантажують у великі бокси і ними вже доправляють до сховища Національного банку. Замінити монетами планують і купюри по 5 і 10 гривень до 2020 року. Металеві 1 та 2 гривні Нацбанк введе в обіг 27 квітня цього року. Заміна банкнот монетами допоможе заощадити 1 мільярд гривень, кажуть у Нацбанку. Адже купюри зношуються за рік, а монети – за 20. Міняти старі купюри на нові монети не конче. Ними і далі можна розраховуватися за товари та послуги. Однак Національний банк все ж припинить друкувати банкноти, тож поступово нові монети все ж замінять паперові гроші. Олексій Гоман, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому. Гатять із заборонених типів зброї та активізували снайперів. Супереч мінським домовленостям російські окупаційні війська понад 40 разів обстріляли оборонні позиції наших захисників. Серед українських бійців на сході країни є поранений. На Приморському напрямку ворог, користуючись перемир'ям, застосовує весь арсенал важкого озброєння. Ну, артилерія працювала вчора. Вчора от вечором вона... Ну, артилерія працювала вчора увечері понад годину. А коли безпілотник повертається, відразу починають відкривати або з бехи вогонь, або з мінометів, або наступного дня. Вже відразу помітно, по якій позиції працюють. Де більше безпілотник зависав, над якою позицією, над якими місцями, туди і працюють. Попри обстріли з важкого озброєння, ворог не гребує залучати снайперів, які дедалі більше активізують прицільний вогонь по позиціях наших оборонців. Вкрай небезпечна ситуація на Приазов'ї. Працюють снайпер з крупнокаліберного. Працює снайпер з великокаліберного, виходячи з того, що постійно з одного місця тут один. Це той, який приманює. І другий десь у лежанні чекає на зручний момент. 82-міліметрові мінометні снаряди прилітали по позиціях Збройних сил України в районі Кримського, а з великокаліберних кулеметів гатили поблизу Світлодарська.
внаслідок ворожих обстрілів. Один захисник України зазнав поранення. Постраждалого воїна оперативно доправлено до лікувального закладу та надано кваліфіковану медичну допомогу. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС України в Миколаївській області знешкоджено 40 одиниць боєприпасів часів минулих війн. Піротехніки діяли методом контрольованого підриву. Під час проведення земляних робіт на відкритій території у селі Софіївка Первомайського району місцевий мешканець натрапив на три авіабомби АО-25. Чоловік викликав спеціалістів. Під час проведення обстеження фахівцями групи піротехнічних робіт та підводного розмінування було виявлено додатково ще 35 одиниць авіаційних бомб АО-25 та два підривника. Всі авіаснаряди були вилучені з ґрунту, вивезені в безпечне місце та знищені. Закінчене досудове розслідування у справі двох жителів Миколаєва. Напередодні 8 березня вони побили перехожого, відібрали у нього смартфон та зникли. Для чого? Хотіли використати чуже майно, аби зробити подарунок дівчині одного з них. Пояснюють, відчайдушний вчинок зробили, бо були на підпитку. Зустріли на вулиці звичайно. Зустріли на вулиці випадково. Друг почав, якби відібрали у нього телефон. Наразі дуже жалкую про це. Зараз дуже сожалію. Перший раз по дурості перепив. Не пийте. Перепив, от і все. Перепив, от і все. Нападникам погрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Це передбачає інкримінована їм стаття Кримінального кодексу. Продовжуємо випуск. 60 робіт семи майстрів пензлю Миколаєва та Одеси склали експозицію виставки присвяти народному художнику України Андрію Антонюку, учителю «Хто ми?», яка відкрилася у муніципальній виставковій залі. Цей захист став стартом для великого проєкту «Південний шлях». Для художника Данила Антонюка – сина. Андрій Антонюка саме батько був головним вчителем у житті. Він навчав не тільки тримати пензель в руках. Данило завдячує йому за все, що знає та вміє. Отець, звісно ж, для мене це Батько, звісно ж, для мене найголовніший, самий перший художник та по суті вчитель, який ніколи не намагався домінувати або внести певні корективи свого бачення. Мені його надзвичайно не вистачає. 5 років минуло. Як спитати, батя допоможи, як відповісти на питання, коли кілька діб триває боротьба з полотном. А він би прийшов, показав пальцем і сказав би ось так, а потім міркуй, чому так? Андрія Антонюка не стало 5 років тому. Данило з дружиною Нателею приділяють багато уваги, аби пам'ять про художника жила. Протягом всього часу у виставкових залах Миколаєва відкривалися виставки робіт Андрія Даниловича. А от цього разу в експозиції не тільки його картини. На стінах роботи тих, хто називав і називає Андрія Даниловича своїм вчителем. Олексій Маркітан, Дмитро Молдаванов, Віктор Покиданець тощо. Художник Володимир Бахтов, один із співавторів виставки, говорить, що захід не лише данина пам'яті талановитій людині. Це можливість повернути Миколаїв на культурну мапу України, вголос заявляючи про те, що існує Південна школа живопису. І кого, як не Андрія Антонюка, називати вчителем та одним із її засновників, підкреслює Бахтов. Для того, щоб знали о наличі, о существуванні такої школи, школи, можна сказати, Андрія Антонюка. Для того, щоб знали про наявність такої школи, можна сказати, Андрія Антонюка. І біографія Андрія буде дуже важливим плюсом, щоб Андрій став художником всеукраїнським, не дивлячись на те, що він і зараз шанований. Але потрібні такі важливі заходи, як такі великі виставки, які підкреслюють його лідерство, підкреслюють його рівень як вчителя. Суттєва частина експозиції – картина Андрія Антонюка. Більшість з них – з майстерні майстра, інші – з приватних колекцій. Деякі власники робіт неохоче дають їх для участі у виставках. Так і картина Антонюка під назвою «Учителю. Хто ми?», яка мала б стати центральною у цій експозиції, до неї не потрапила.
Нам, на жаль, не вдалося показати оригінал, а робити репродукцію не було сенсу, тому що, по суті, учитель – хто ми? У кожній роботі прослідковується. Виставки народного художника завжди викликають неабиякий інтерес. Повна зала шанувальників творчості Антонюка і цього разу. Незалежно від віку глядача, його картини надихають, дарують спокій та умиротворення, діляться гості. Взагалі роботи прекрасні. І якось цей зал наповнений, як я вже казала колись Антонюку, до тебе зайдеш майстерню, як в церкву. Ось такий настрій, що хочеться перехреститися, розумієте? Якийсь такий настрій піднесений, божественний. Я вважаю, що він є. Він дуже яскраво висловлює свої емоції, свої почуття в картинах. Особисто я з ним знайома не була, але дуже хотілося б. Картини мені його надзвичайно подобаються. Було дуже цікаво, і у мене від цієї виставки... залишилось багато-багато вражень. У кожної картини Антонюка свій сенс. Мені найбільше сподобалась картина «Душа». Після Миколаєва експозицію демонструватимуть у Первомайську, на малій батьківщині Андрія Антонюка. Там також планується створити музей народного художника. Зараз тривають організаційні моменти. А вже звідти виставка мандруватиме іншими містами України. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Про історію підробок у світі мистецтва розповіли відвідувачам у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Лекторка відкрила секрети найвідоміших фальсифікаторів та розказала, як можна відрізнити підробку від оригіналу. Способів розрізнити мистецькі твори є чимало, розповідає лекторка Яна Давиденко. Проте визначити це може лише досвідчений мистецтвознавець. Деякі з них навіть роблять це на око. Початково існує професія реставраторів, колекціонерів і от люди, які можуть на око визначити по цвяхам, наприклад, якого століття предмет, це зазвичай для звичайних людей виявляється як магія якась. А далі краще б відправити її на рентген і в лабораторію, взяти аналіз лакового шару, взяти аналіз фарб і аналіз полотна. Слід відрізняти поняття копія та підробка. Якщо твір мистецтва створюється з метою обману або фальсифікації, його називають підробка або фальсифікатом. Якщо художник, або митець, скульптор так далі просто повторює визнаний твір, але він його не підписує, це, власне, можна вважати копією. І він його не видає за оригінальний авторський твір. Музей імені Василя Верещагіна підробок немає, кажуть співробітники. Проте серед робіт художника є копії. Мова йде про одну з робіт шпитальної серії. Оригінал знаходиться в Ярославській картинній галереї. У нас просто копія створена художником Семерньовим, щоб не розривати історію, яку розповідають ці чотири картини. Шпитальна серія, друга картина зі шпитальної серії, лист до матері, от вона якраз є копією. На лекцію завітали учні загальноосвітньої школи номер 32. Серед них виявилося чимало поціновувачів мистецтва. 17-річний Валерій малює з 11 років. Нещодавно спробував створити копію картин Пабло Пікассо «Дора Маар» з кішкою. Я малював на склі. Склі фарби було дуже важко, тому що в мене не було такого досвіду в минулому. Ну, начебто вийшло непогано. Мої друзі, знайомі, вчителі казали, що вийшло непогано, та як говорили, що поставлять у музей шкільний. Проте займатися живописом професійно хлопець не бажає, на відміну від своєї однокласниці. Євгенія малює з 5 років. Полюбляла розмальовувати вдома стіни. Тоді ж зрозуміла, буде дизайнером. Я полюбляю малювати карандашами, олівцями та фарбами. Ну, надихає мене. Я не знаю, як навіть сказати, звідки це береться, ну, наче десь всередині мене. І мені просто подобається це робити. Немає настрою, малюю, є настрій, малюю. Хочеться щось замалювати, коли ти бачиш щось гарне. Хочеться, щоб якось це зафіксувати на папері. Учасники лекції почули про найперші підробки єгиптян та асирійців, історію фальсифікації робіт Жана Батиста Коро, Вінсента Ван Гога, Ханвана Маєгерена та інших. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські театрали «Аматори» вперше показали спектакль під назвою «Невистава» на Одеському фестивалі творчості дітей з особливими потребами «Під крилом Янгола» – пам'яті Бориса Литвака. Актори, діти з інвалідністю та їх мами говорять глядачам, вони є звичайними людьми, які, незважаючи ні на що, борються за свої мрії. У фестивалі взяли участь 17 колективів, серед них і миколаївці.
Їхня трупа утворилася декілька місяців тому в рамках проєкту «Переможці долі». 13 мам та 13 синів і дочок, які лікуються в Миколаївському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія», радо долучилися до участі в театральній постановці. Директор центру впевнений, арт-терапія у вигляді вистави сприятиме покращенню стану здоров'я дітей. Це одна з тих доріжок, по якій і діти, і їх батьки можуть заявити про себе в суспільстві. Причому заявити не з позиції «пожалійте нас, поспівчувайте нам», а з позиції «знаєте, що ми такі є, що ми нічим не гірші, що ми видатні, що ми красиві, що ми талановиті». Підготовка на вистави тривала близько 2 місяців. Режисер Лариса Калініна розповідає, було досить важко, адже діти не професійні актори, тим паче мають свої особливості. Проте, зазначає, під час репетицій усі викладалися на 100%. Було і важко, було і легко, бо ви бачите, що діти у нас незвичайні, але вони не перевершені, вони красиві, вони талановиті, вони вміють працювати, вони вміють слухати режисера, і вони отримують від цього задоволення, і ми від цього отримуємо задоволення. Свою назву постановка отримала випадково, кажуть організатори. Під час репетицій змінювався формат, тому що ця сповідь не є виставою, адже показного в ній немає нічого. Там ніхто не вживається в образ, там ніхто не приміряє на себе чужу долю. Там кожен з учасників показує себе таким, як він є. І ту долю, яка є безпосередньо його долею. Їм не треба грати, їм не треба застосовувати спеціальні прийоми акторської майстерності. Вони просто показують себе. Так що це не вистава, це життя. Миколаївські матусі та їхні діти влаштували на одеській сцені справжній модний показ. У вечірніх сукнях та карнавальних костюмах вони вийшли до глядача. У залі стояла тиша, коли жінки читали зворушливі віршовані рядки про материнство та своїх особливих дітей. Мой ребенок, мой смисл и кровь, он с такими же, знаете, правами. Подойдите к нему, любовь. Он не будет долгу перед вами. Ми в захваті, тому що ми дійсно переможці. Всі дівчата, кожна доля, кожен з наших дітей – це не лише там хворі діти або щось таке, вони кожен особистість. І ми саме працюємо в цьому ракурсі. Ми працюємо не в ракурсі того, що в нас не виходить, ми працюємо в ракурсі того, що ми можемо, як будь-яка інша людина. Наші діти особливі. Для нас, для мами, вони найкращі. Наші діти особливі. Для нас, мам, вони найкращі, бо вони добрі, позбавлені лицемірства, лукавства. Вони чисті і вони нас, мам, теж виховують. Вони такі, вони чисті. І вони нас теж, мам, виховують. Фестиваль творчості дітей з особливими потребами під крилом Янгола відбувається вп'яте. Присвячений пам'яті Бориса Литвака, засновника Одеського дитячого реабілітаційного центру «Будинок з Янголом». Чоловік помер 4 роки тому. На фестиваль завітала його дружина. Пані Рима каже, раніше не доводилося приймати колективи з інших міст. Радіють, що цього разу долучилися миколаївці. Прекрасне чувство, прекрасне. Прекрасне почуття, прекрасне. Тут було дуже багато колективів, особливо ось в кінці був цей миколаївський колектив. Він нам шалено сподобався. Безумно понравилось. Усі учасники отримали дипломи переможців та подарунки. В свою чергу миколаївці подарували організаторам фестивалю пам'ятну сувенірну тарілку. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулося нагородження переможців дитячого конкурсу гумору і сатири «Сміхослов». Цьогоріч у ньому взяли участь понад 100 дітей з усієї Миколаївської області. Про що жартували та у якому форматі – дивіться далі у сюжеті. Уранці, з просоння, будинок ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха. Подушка мені приліпилась до вуха. Від учасників від 6 до 21 року. 1 квітня діти вирішували, чий склад гостріший, та від чиїх гуморесок у залі більше сміються. Враження в мене дуже приємні. Було багато людей, я добре посміялася. Це було 1 квітня. День сміху. Мені дуже сподобалося. Я гарно провела час. Софія – одна з тих, хто посів 3-е місце, а от 7-річний Влад – серед переможців. Хлопець займається в школі телебачення та щосили муштрує акторську майстерність. Каже, нагоду виступити пропустити не міг. Ну, я хотів показати себе як артиста. А гуморески я беру з інтернету. Треба розповідати дуже чітко,
та красиво. Це все. Це дуже легко, хто це вміє. В конкурсі взяли участь вихованці позашкільних навчальних закладів, середніх загальноосвітніх шкіл, а також будинків культури і сільських клубів. Багато хто не вперше виходить на сцену розвеселити публіку. Тож на цьому конкурсі почувалися вже впевнено. Тепер я не волнуюся, як мені гумореска, як я розказую гумореску, бо батьки говорять, що якщо хвилюватися, то може все не вийде. Цьогоріч конкурс «Сміхослов» відбувається вже в 15-те. В цьому році в залі були присутні військовослужбовці. І це був їм такий своєрідний подарунок до 1 квітня. І вони на декілька годин перенеслися у цей вир емоцій, у вир гарного настрою. Загалом дипломи 1-го, 2-го та 3-го ступеня отримали майже 40 учасників конкурсу. Попереду на них ще чекає прогулянка на катері. Цей сюрприз організатори обіцяють влаштувати, як стане трохи тепліше. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках святкування Всесвітнього дня спорту олімпійський чемпіон фристайліст Олександр Абраменко зі своїм наставником Максимом Нескромним провели відкритий урок з учнями Миколаївської школи номер 22. Зустріч відбулася у рамках програми «Олімпік Лаб Велбінг обирай спорт». Учні не тільки спілкувалися, а й тренувалися з відомим спортсменом. Спочатку відбулось знайомство, адже виступ Олександра Абраменка бачило багато городян. А от в реальному житті поставити запитання олімпійському чемпіону, взяти у нього автограф, на думку юних спортсменів, набагато цікавіше. Тож діти цікавились підготовкою фристайліста до Олімпіади, наскільки це було важко для чемпіона після травми, а також дізнались, як Олександр Абраменко взагалі потрапив у спорт. У мене в школі завжди була погана поведінка. Мені важко було сидіти на місці. І якраз через це на перерві, коли мій тренер приходив відібрати дітей у секцію, ось він мене і помітив за мою поведінку. Тому що на місці я сидіти не міг. Учителі та учні вирішили не сидіти тривалий час у класах, коли у гостях спортсмен і тренер. Тож перейшли до шкільного спортзалу, де відбулась розминка. Олександр Абраменко показав кілька вправ на розігрів м'язів. Сьогодні дуже було круто, нам дуже подобалось задавати питання. Сьогодні було дуже круто. Нам дуже сподобалось ставити запитання переможцю Олімпійських ігор. Він нам дав гарну розминку і купу цікавих пізнавальних відповідей. Мені дуже цікаво було послухати його думку про його спорт, як він відмінно займався і його нагороди. У нього дуже такий хороший, сильний спорт. Потім олімпійський чемпіон запропонував провести міні-змагання. Правила продемонстрував разом з тренером. Я його толкаю, і он я толкаю. Наша задача – не збитися. Тобто я його пытаюсь. Трохи тренувань і розпочались двобої. Ні. Так, тіба проєгнався. Шаг двобої. Мальчик є. Отримав. Я розумію, що для ребят це дуже цікаво. Я розумію, що для дітей це дуже цікаво, тим більше багато діток займаються спортом. І вони раді побачити у себе в школі олімпійського чемпіона. А от тренер Максим Нескромний подивився на цю зустріч з учнями 22-ї школи професійним оком. Відзначив підготовку юних спортсменів. Ми зараз подивились, прийшли дуже багато дітей з медалями. Ми помітили те, що дуже багато дітей в цій школі займаються спортом і люблять спорт. І нагороди в них є. І ми провели, можна сказати, розминку сьогодні тренувальну. І звернув увагу, що в принципі є дуже гарні, здатні діти. Є дуже хороші і способні діти. На завершення фото на згадку. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався третій всеукраїнський відкритий турнір з бадмінтону, присвячений пам'яті тренера Сергія Косенчука. Участь у змаганнях взяли не тільки українські спортсмени, приїхали збірні ще трьох країн. На парад разом з українськими вийшли бадмінтоністи Латвії, Азербайджану та Молдови. Змагаються спортсмени трьох вікових груп – 12, 14 та 16 років. Довести, хто краще впорається з ракеткою, приїхало 189 спортсменів. Багато учасників, не дивлячись на юний вік, досвідчені і титуловані спортсмени. Побували на чемпіонатах Європи та світу, серед них і 12-річний Ігор, багаторазовий чемпіон України. Був в
Греції, зайняв перше місце в смішаній парній категорії та третє місце в одиночній категорії. Я люблю конкуренцію та люблю побеждати, люблю грати, мені подобається цей спорт. Єгор, як і більшість миколаївських бадмінтоністів, вихованці тренера Сергія Косенчука, пам'яті якого і присвячено турнір. І тренери, і спортсмени згадують його як гарну людину, потужного тренера, який надав бадмінтону на Миколаївщині друге життя. Це був мій перший тренер. Я його пам'ятаю як дуже гарну людину, яка дуже була наполеглива до своєї праці і викладувала всі свої сили до свого найулюбленішого виду спорту. Тому я дуже хочу зайняти всі перші місця на цих змаганнях і переконатися, що я була, що він мене гарно тренував. Звучить гімн України, а далі розпочинаються перші партії. За словами організаторів, миколаївські спортсмени мають можливість зібрати на цьому турнірі чимало нагород. Миколаївські бадмінтоністи третій в Україні. Миколаївські бадмінтоністи треті в Україні. Поступаємося поки Харкову та Дніпру. Але у нас у всіх у вікових категоріях чемпіони України, учасники Олімпійських ігор. Зміні юніору у нас був, їздив Руслан. Школа, де ми зараз знаходимось, вона перша в Україні. Організатори змагань планують зробити їх турніром європейського рівня. Говорять, що наступного року змінять і місце проведення, і розпочнуть будівництво кортів. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Нашу програму закінчено. Чергову добірку новин ви можете подивитися у понеділок зранку о 7:30. У студії працюватиме Ольга Бережна. А я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі.